Доброго вечора, панове. В ефірі «Київський радар» і я, Максим Палій. Вечірні затори прибувають у столицю кожен день, як експреси на вокзал, і нічого їх не зупинить. Ну, хіба що ми боремося з ними інформаційно. Про ситуацію на столичних шляхах почнемо з Південного мосту. Давайте подивимося на камери спостереження, які слідкують за рухом у напрямку лівого берега. Там же щільний рух та на вулиці Саперна-Слобідській теж на під'їзді до Південного мосту. А на зворотньому збоку, на лівому березі, біля станції метро Славутич, сталася аварія, та вона заважає руху по проспекту Бажана у бік Південного мосту. До центру тут теж є певні складнощі і труднощі, наприклад, на бульварі Дружби народів. Там була аварія близько Печерського мосту та рух у напрямку площі Героїв війни та мосту Патона. Дуже сповільнений трафік. Також на лівому березі ще Дніпровська набережна страждає від теж певних проблем, але Дружби народів тут вже великі корки у напрямку моста Патона. Ближче ще до центру у нас є камера, яка встановлена на Хрещатику. Там біля 2 годин розбиралися з аварією близько Європейської площі, та вона заважала руху по Хрещатику у цей бік. Зараз машини вже роз'їхалися, розібралися зі поліцією, але рух такий ущільнений у бік Європейської площі і зараз. Хоча, як ми бачимо, вже більш-менш спокійно на Хрещатику. І давайте перенесемося до іншого місця. Це Поділ. Тут складний рух по вулиці Глобочицькій та по нижньому, верхньому валу на вулиці Почайній. Перед виїздом на нижній вал сталася аварія, та ця аварія заважає руху теж по Почайнінській. Складно проїхати зараз по набережній Хрещатицькій, набережній Рибальській, набережній Луговій, але у цей час буває ще гірша ситуація, і зараз певний рух ускладнюється, і невелика швидкість, але все ж таки проїхати можливо. Бульвар Шевченка, як завжди, тут складнощі проїзду до площі Перемоги більше, ніж у бік Бесарабки, але на Бесарабці сталася аварія на перетині з вулицею Скарапатського та на вона заважає руху з боку Лесі Українки, але більш корка, ми бачимо її на вулиці Мечникова. На перетині вулиці Мечникова, Кловському спуску, також була одна автотроща, і також вулиця Мечникова у бік басейну простоює. Ну і далі, давайте подивимося на проспект Бандери. Там складнощі очікуються дуже довго, можливо, цілий місяць продовжувати ремонтувати проспект Бандери, і в районі станції метро Почайна буде ускладнений рух. Крім того, сьогодні була значна подія біля станції метро Почайна. Масштабна аварія з перекиданням сталася сьогодні на проспекті Бандери в бік метро Почайна. За попередньою інформацією, БМВ на великій швидкості зіштовхнувся з Субару, після чого вилетів бетонний відбійник. В результаті автомобіль втратив переднє колесо і перекинувся на дах та спалахнув. На щастя, пожежу вдалося одразу загасити. Обійшлося без постраждалих. На місці працювала поліція та швидка. І спостерігається затор у напрямку Почайне і зараз. На цьому місці перебуває і наш кореспондент Сергій Адаренко. Дамо йому слово. Сергій, які обставини, можливо, цих дорожніх труднощів, наслідки цієї аварії та дорожнього ремонту, який відбувається на проспекті Бандера. Що там зараз коїться? Вітаю, Максим, ще раз вітаю, дорогі глядачі. Наслідки тієї аварії такі значні, що величезна кількість заторів спричинила іще одну аварію. Ось тут на перехресті Оболонського проспекту і проспекту Степана Бандери. Якщо вам видно, бачите автомобіль з піднятим багажником, його погано видно. Ось уже приїхала поліція, ось зараз вам, мабуть, стане видніше трошки. Якраз на перетині, на перехресті сталася ця аварія, і рух тут справді ускладнений.
мала кількість автомобілів з проспекту Степана Бандери, власне, як з напрямку Троєщини, так і туди. Всі вони ледве рухаються. Зараз вам видно ще і, власне, з Богатирської вулиці шляхопровід, і там тривають роботи, там також ледве пересуваються автомобілі, так само їм важко рухатися на проспект Степана Бандери. Зрештою, ситуація тут досить серйозна. Бачите, скільки рухається автомобілів з відпочайної, їх чимала. Ось ви чуєте, водії вже сигналять. Тут це ситуація повторюється секунд кожних 30, мабуть, ці сигнали. Ну і зрештою, Болонський проспект, він також весь перебуває у тягнучках. Тут така досить серйозна, можливо, в кілометр навіть. Ця тягнучка, мабуть, лише на руку тим людям, які ходять і продають проліски водіям, які занесені, я маю на увазі, проліски до Червоної книги, чим порушують законодавство України. Ну, не знаю, поліція поки що розбирається з ДТП і на них уваги зовсім не звертає. Така ось ситуація важка і складна на цьому відрізку, на цьому важливому перехресті для столичних доріг, ну і зрештою для автомобілістів. Ось скільки автомобілів прямують зараз, і навіть деякі з них пересуваються по тротуарах. Така ось тут ситуація. На цьому це все. Тобі слово далі у студію, Максиме. Дякую, Сергію. Ну, можливо, коли закінчать ремонт, стане краще. Ну, а наразі це все. Наступний випуск за 2 години. Ну, а я нагадаю, що спонсор програми – холдинг «Атланк». Повний спектр охоронних послуг. На все добре.